Ну, цей рік виходить, не сказати, що успішний, але доволі плодотворний рік. Змагань було мало, ми на них виступили, саме основне – це медаль на Кубку світу. Ми її взяли якби, на дистанції 500 метрів. Тому, але все-таки чемпіонат України залишає якусь гірчинку саме на цих змаганнях. Ну, далі будемо працювати, будемо готуватися на наступний сезон. На даний момент робота подобається, і група, і якби, сам підхід. От, Мацапура Микола Іванович він більше переключився на каноїсток дівчат, на Людмилу Лузан. Там. От, і тому ми ще перед самим Кубком світу ми працювали разом в групі з Сергієм Олександровичем. От, і зараз якби, ми вже плануємо, якби я вже з того часу з ним працюю вже до наступного сезону. І в січні місяці Дмитро Янчук також буде працювати, вже всі в одній групі будемо. В Туреччині у нас перший збір був більш такий відновлюючий. От, ми робили тренування, але не важкі, не було великих нагрузок. Друге тренування, другий збір в Туреччині – це вже були об'єми на воді і також невеликі тренування в залі. Зараз у нас збір більше ОФП. Зараз, як бачите, ми працюємо сильна підготовка в залі, в басейні, от, майже без води. І з нового року, після нового року вже на воді почнеться робота. Так. Ну, чесно, в мене ніколи в житті не було такого, що я готуюсь до Олімпійських ігор. Я просто готуюсь, якби, і на змаганнях хочу показати свій максимум. От, чи моя готовність буде такою, щоб такого рівня, щоб їхати на Олімпійські ігри, це вже буде видно весною. Попередні роки, так як ми завжди їздили окремо від основної команди, от, звичайно, не було можливості спробувати інші варіанти. От, так як зараз вся група разом, ми вже на зборі в Обухові, так же ж само ми пробували різні варіанти двійок. І зараз пробуємо. Якби, це, звичайно, вже, ну, позитивно, це якби, варіанти різні, багато сильних хлопців. І між собою поєднання комбінувати є дуже багато варіантів, щоб поєднати сильний екіпаж створити. От, основна підготовка це буде, я все-таки думаю, що це в одиночці. От, до весни, а от вже весною буде якби, все там формуватися, всі екіпажі. От, основне в одиночці всі готуються. Дуже багато сильних каноїстів, хлопців, у нас ви самі знаєте. Паша Алтухов, Діма Інчук, Вітя Свиридюк, от, Андрій Рибачок, Юра Мандюк, то, як я не знаю точно, не впевнений, чи він може взяти в одиночці ліцензію. Націлюсь поборотися, звичайно, і на рівні України. От, і, тому що я думаю, хто виграє Україну, у того будуть хороші шанси і завоювати її на міжнародних змаганнях, то ліцензію. Якби, будемо працювати, будемо до цього йти. Ну, мої шанси, я не знаю. Все буде видно весною. Ну, контролі були в Туреччині, осінню я ніколи сильно не їхав. От, а якби, гонка – це зовсім інший, ну, зовсім інший процес, от, як тренування, як це все буде видно. Будь така конкуренція, яка є збірною, дасть хороший, гарний результат навесні? Ну, я надіюся, неважливо, хто поїде від України, саме головне – це взяти ліцензію і поїхати все-таки показати себе на Олімпійських іграх. Якщо в одиночці поїде хтось якби, з України, це вже значить, що всі решта хлопців доволі сильні спортсмени. Просто на даний момент конкурентно сильніше.